Новий курс університету третього віку стартував. На численні прохання студентів в ньому вдвічі більше. Представники старшого покоління знову сіли за парти у 8 терцентрах міста. Університет третього віку – соціальний проєкт, випускниками якого стали вже 2000 криворіжців. Торік університет відновив свою роботу. За підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». На урочистій посвяті у студенти – активним криворіжцям привітання та подарунки від голови Ради оборони міста. У минулому році ми відродили проєкт, який започаткував мій друг Костянтин Юрійович Павлов, університет третього віку. Вже перші 200 студентів університету третього віку вже відвчилися. Можу сказати, що заявок дуже багато, бажаючих дуже багато. І зараз в два рази більше вже людей йде, 400 людей. Програма нового курсу сформована з урахуванням побажань випускників універу. Студенти 60+ вивчатимуть комп'ютерну грамотність, українську мову, психологію, займатимуться скандинавською ходьбою та бальними танцями. Девіз особливого криворізького вишу лишається незмінним – життя триває. Я вам дякую. За що я вам дякую? За те, що ви такі молоді, гарні, активні. Бажаю, щоб навчання пройшло добре. Як ви вже довчитесь, будемо видавати вам дипломи і щоб вже була перемога. Правильно? Бо це буде найкращий подарунок. Це те, що нам усім потрібно, усій нашій країні. А місто завжди буде поруч з вами, буде завжди вас підтримувати. Початок нового семестру – подія і для слухачів, і для їхніх наставників. В кожній групі є декілька студентів, вже мені знайомі люди. Це мої колишні вчителі, лікарі. Це дуже поважні люди, мені дуже приємно з ними спілкуватися. Тому тепер випала мені така честь бути вчителем у них. У нас триває війна. Тому ми будемо подолати страх, тривогу, будемо медитувати, знайомитися з різними техніками арт-терапії. Я вам пропоную танго, я вам пропоную трошечки латиноамериканських танців, сальса, самба, якщо вийде, бачато можливо. Але в першу чергу ви пам'ятаєте свій випускний вальс? Пам'ятаєте? Ми це все будемо робити. І ми зробимо танець, і ми будемо виступати на сцені. Готуйтесь, шановні. А поки на сцені виступають випускники університету третього віку. Позитивний, сучасний та динамічний проєкт для людей з активною життєвою позицією. Так характеризують університет третього віку у фонді «Українська перспектива». У нас є студенти, кому під 90 років. І це дуже приємно. Сімейних пар дуже багато у нашому університеті. Готуємо ще такі приємні сюрпризи для наших студентів поза навчанням. Це будуть і відвідання культурно-масових заходів. Є багато людей, які чекали чергу свою і зараз навчаються. Тому поки є можливість, будь ласка, звертайтесь до територіальних центрів, записуйтесь, місця є. Охочих потрапити на навчання багато. Ірина Сердюк відвідує універ разом з подругою. 3 роки питалися попасти, і все ніяк не вийшло. А це так повезло, що нас записали. Тому що на лавці я сидіти не сидю. Така по житті, чи як по життю, активна жінка, тому мені дуже цікаво, що тут буде. Це ще проєкт Костянтина Павлова. Ми дуже його пам'ятаємо і так любимо. Мені цікаво все, перш за все. Мене хвилює комп'ютерна грамотність, причому не стільки в комп'ютері, як в телефоні. І розклад автотранспорту, як движеться, і інші додатки. А ми цим не володіємо, хочемо навчитися. Інтересує скандинавська ходьба, це раз, потім буде комп'ютерна техніка, два, історія міста, мені дуже хочеться. Приємно, що за наш пенсіонер так наше місто хвилюється, допомагає. Я дуже вдячна організаторам цього закладу. Ми будемо мати змогу вивчати психологію, а саме головне – українську мову. Ми зможемо відновити, згадати,
набути нові знання з української мови. Бо українська ж мова – це ж наша зброя. У Покровському районі за парти сіли 40 нових студентів. У вас відкриється додаткова панелька, і у вас з'являється ось завершення роботи. Це коли ми завершили нашу роботу, в кінці ви вимикаєте за собою комп'ютер. Зрозуміло? Серед нових слухачів – поетеса Тетяна Савіцька. Каже, зустріла тут давніх знайомих. Університет третього віку, він набув такої популярності серед мешканців міста, що захотілося теж прийняти участь в цьому проєкті, щоб більш володіти технологіями, навчитися. Нам ще більше хочеться жити повноцінною життю, поэтому інтерес, от що привело сюди. Заняття великолепне. Хореография великолепная, компьютерная графика тоже интересно, наверное, все нравится, все интересно. Такое тяжелое время, так тяжело всем, и тем не менее мы живем, мы боремся. Наталя Олександрівна задоволена можливістю потанцювати, як у молоді роки. Тут і вальс нас учать, і всякі ці класичні танці. Цікаво, дуже цікаво. Хочеться бути в центрі уваги, в центрі подій. Комп'ютер – це розуміння з дітьми, з внуками. Будемо на одній ступеньці стояти, будемо розуміти друг друга. Мені треба знання, бо в мене внучка в перший клас піде, а бабушка не дотягує трохи. Цікаве все потрошку. Сьогоднішнє заняття – танці, так, і українська мова вже починаєш так трошки підтягуватися во всьому. Досконалювати будемо. Такі курси організували, безкоштовні, таке знання дають. Я вражена. Після перерви на чаювання – українська мова. Орфоепія – це наша вимова. Вона дуже часто розходиться із тим, що ми пишемо. Але все-таки звучання дає правильну відповідь. Сьогодні у нас така була вступна лекція, можна сказати, ми знайомилися. Згадували, як треба правильно вітатися, як звертатися до укличній формі, до людей, до чоловіка, до жінки. А попереду, ви знаєте, теми різноманітні. Як правильно писати, як правильно ставити наголос в словах. А в більшості своєї налаштовані на те, що не те, що навчити писати своїх слухачів, а навчити їх все-таки говорити рідною мовою. Попереду 4 місяці навчання, нових знайомств і щоденного утвердження в думці. Життя триває. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов, Вадим Діденко. Постфактум.